Доброго мирного дня усім. Завдання керівника гуртка під час проведення заняття – зробити дитину нашим добровільним соратником, співробітником, однодумцем, зробити її рівноправним учасником педагогічного процесу. На допомогу цьому питанні нам приходить педагогіка співробітництва. Аспекти педагогіки співробітництва надихають мене на педагогічну діяльність під час гуртових занять ось уже 40 років. В педагогіці співробітництва мною використовуються найрізноманітніші форми навчання – колективно-групова робота, колективна творча робота, робота в мікрогрупах, робота в змінних групах, ігрова діяльність. За браком часу зупинюся на колективно-груповій формі роботи, в ході якої у юнаті формується здатність організувати роботу групи, планувати дії, розподіляти ролі, самостійно робити висновки, розподіляти обов'язки. Під час колективно-групової роботи у юнатів формується почуття колективізму, вміння співпрацювати. Помітила, що під час колективно-групової форми роботи на гуртковому занятті виконується набагато більший обсяг завдань, поставлених перед вихованцями. Часто в своїй роботі я використовую ігрову діяльність юнатів, що теж є складовою педагогіки співробітництва. Гра сприяє активізації пізнавальної діяльності вихованців, допомагає зробити заняття гуртків більш цікавими. Ми знаємо, що діти приходять до нас зазвичай після занять у школі, коли вони вже втомлені, у них знижена увага, тому щоб зацікавити гуртківців отриманням додаткових знань та активній участі в навчальному процесі, необхідно так продумати кожне заняття та проводити його на такому якісному рівні, щоб діти захотіли навчатися пізнавати закони природи. Досягнення цієї мети сприяє впровадженню в навчально-виховний процес інноваційних технологій, які активізують пізнавальну діяльність юнатів. У процесі ігрової діяльності вихованці застосовують на практиці вміння і навички, отримані в школі та на заняттях гуртка, пояснюють свою точку зору, намагаються відстоювати її, ведуть діалог, уміють слухати опонента, розвивають уміння фантазувати, чути інших, контактувати з ними, формують уміння і навички. За роки роботи підготувала чималу добірку екологічних ігор, які використовую майже на кожному занятті. Ще мої вихованці полюбляють змагання. Тут на допомогу приходять екологічні вікторини, кросворди, ребуси та загадки. Формувати якості справжнього громадянина у вихованців треба на рівні співробітництва у формі залучення їх до спільної діяльності. Саме тому багато часу намагаюся проводити з дітьми безпосередньо у спілкуванні з природою. З цією метою проводжу багато тематичних екскурсій, походів, експедицій в природу, під час яких знайомлю юнатів з красою української природи. І це важливо для проведення ними спостережень, поглиблення екологічних, краєзнавчих знань та формування у них переконаності у необхідності охорони навколишнього середовища. Під час екскурсії в природу у дітей виникає багато запитань. Вони цікавляться багатьма предметами і явищами природи, які безпосередньо не стосуються теми екскурсії. У таких випадках треба давати правильні і зрозумілі їм пояснення, всіляко заохочувати до спостережень і задовольняти їх допитливість. Таким чином ми розвиватимемо у дітей інтерес до природи. Під час проведення гурткових занять намагаюся використовувати педагогіку співробітництва у повній мірі. Тому, обравши цю проблему, я поставила перед собою завдання знайти такі методи і засоби навчання та сприйняття, які б дозволили б мені як керівнику гуртка на занятті в певному обсязі здійснювати партнерську співпрацю з моїми вихованцями. В своїй роботі я використовую наступні підходи до побудови гурткових занять. Підбираю навчальний матеріал так, щоб він забезпечував виявлення змісту особистого досвіду учнів. Прагну викладати навчальний матеріал таким чином, щоб він не тільки розширював об'єм знань, але й вдосконалював особистий досвід кожного юната. На кожному занятті намагаюсь активно стимулювати гуртківців до самостійної діяльності. Навчальний матеріал заняття організовую таким чином, щоб кожен гуртківець мав можливість вибору при виконанні завдань. Використовую різні форми індивідуальної роботи під час заняття гуртка. Найвища оцінка моєї педагогічної діяльності – це вдячність моїм вихованцям. Немає більшої радості для мене, коли діти вибігають мені назустріч з розпростертими обіймами і щирими посмішками.
Вірю, що мої вихованці виростуть справжніми патріотами вільної, незалежної мирної України з активною життєвою позицією, зі сформованим почуттям відповідальності за збереження оточуючого середовища чуйними і доброзичливими українцями. Дякую за увагу.